Я був сьогодні в них в хаті, коротше, там теж. Ні, в мене тільки вікна повилітали, блядь. Причому кухонне вилетіло, воно було відкрите, його просто виламало скріплення, воно впало. Монітор полетів, блядь, кудись. Я почав рухатись, коли монітор пролетів мимо ліжка, з'явився, і вазонок, типу, на такий, блядь. А потім десь тут бігали, виламували двері, витягували людей, типу, ще раз в'їбало десь. А можна її погладити? Чи не любить то? Ну, вона дуже любить, бачиш, на ручки будуть, все прокачуть люди. Вона сильно злякалась? Ну, вона злякалась, спочатку почала вити на повітряну тривогу, потім я її заспокоював, сирени перестали вити, і ми якось далі задрімали. А потім прийшов сусід і каже, підйом, там десь приліт був. Тобі перший приліт ти пропустив? Я взагалі проспав, бо я випив снодійного, і я погано сплю, і в зв'язку з чим мені прописали снодійне, і я проспав. Бо через пару хвилин було великий бадабум, і коли я побачив, як мимо мене прилітає монітор і вазонки з вікна. Монітор комп'ютера? Так, я стояв на столі на кухні, і він, типу, просто мимо мене пролетів, і я зрозумів, що треба, мабуть, і вікно, відповідно, вилетіло. А собака, коли відкрив двері, вона шуснула, побігла вниз переляку. Її зловила сусідка і забрала з собою в бомбосховище. Просто взяла на руки і пішла на бомбосховище. Я не знаю, воно десь вон там. У вас є бомбосховище? Є, воно відкрите, все класно. Правда, я там ні разу не був, відверто скажу. А тепер ходити будеш? Я піду в коридор. Але де твоя машина стояла? Стояла під тим будинком якраз. А, під тим будинком, який ти стояла? Я просто вчора приїхав, і то було єдине місце, де можна було запаркуватися. Ну, я запаркувався і був щасливий, напевно, в той момент. Це ранній функціоналізм. В цій частині Стрийської це, мабуть, найстарший будинок, типу, з таких багатоквартирних. А в який ти будинок біг вночі допомагати? У нас, здається, сюди забіг 60-й. На третьому поверсі кричали, кликали про допомогу. Ми одну квартиру відкрили, а потім прийшли хлопці відкривати. Я не пам'ятаю, або 60-й, або наступний. Ну, бо то було таке, знаєш, типу... Прибіг це умовно, ти ж не можеш бігати. Ну, умовно, це. А хто в лікарні, хто знайомих є? Ну, кажу, з моїх, типу, тих найближчих, типу, нема. Давай, пішли, мала, пішли. А вона ж тебе з Бахмута, так? Десь з того боку. Точно, сказали, що з бахмутського напрямку. Хлопці з десятки Коломийської привезли її в Франківськ. Там їй зробили пересадку шкіри, переливання крові, там лікували її місяць десь. А потім, типу, прилаштовували. Я її побачив у Фейсбуці, розривівся і подзвонив до волонтерів. Вона мені дуже сподобалась, і мені просто їй стало дуже шкода. У мене ліва лапа, у мене ліва лапа. Що ти, як ти? Кумсі-кумса, і після років. А коли обіцяли вікна поставити? Ти знаєш, я не буду чекати, поки мені пообіцяють, я отримую зарплату і просто поставлю собі вікна хороші, які я хотів поставити. І, можливо, поставлю ще й ці ролокасети. Ну, не знаю, наскільки то виправдано. Може, ні. Угу. Ну, прилетить, то прилетить. Таке враження, що там керівництво психічно хворе і... воно буде виглядати наступним чином. Їм дадуть пізди цілим світом, і вони потім будуть плакатись, то не ми, то все, як свого часу німці казали, то все Гітлер. Насправді, то запуск ракет робили Путін, а робили прості росіяни, любителі Цоя, Достоєвського і прочої, блін, депресивної російської літературної піздоти. В мене до них навіть не ненависть, а якісь відрази, як до хробаків, знаєш. Люди цього не роблять. Розп'яття злетіло, йому зламало руку.
Ось розтовкло ікону. Ну, ікона стара, я планував її реставрувати, але зараз це вже буде обов'язково, напевно, тому що то ікона мого прадіда. Коли буде сирена, плануєш в коридор ходити, так? Не знаю. Чесно кажучи, не знаю. Вже не знаю. Може варто ходити, може не варто. Ну, взагалі, я рекомендую всім психічно здоровим людям ходити в бомбосховище, в сховище. Мені важко, поки я спущусь з тим патиком. Типу. Ну, є старші люди, яким теж якби не дуже алюва спускатись. Ну. Шалом! Боже, яке гарне своїнечко. Добрий день! Запорничка, так. Да. Ті двері то я поки буду вставляти, бо я просто щось таке враження, як в тій жарі, то там ті двері то не вставили. А тобто не хочете вставляти двері, бо так спекотно в хаті. А кондиціонер не працює, чи вас немає? У нас нема. Так жара то добре, але то ж. Ви ж раніше жили з дверями якось в жару. Ні, раніше я набагато ефективніше жив із дверями, і в жару. Я їх просто відкривав. Так, я їх просто відкривав. Зараз. А коли плануєте двері назад? Вставляти? Та бачу, там стіна пішла, це має прийти, ну, стіну трохи вивело. Перший приліт то був, ну, по-перше, коли була тривога, знаєш, інтуїтивно так раз, типу Тернопільська область, я розумію, що хвилин 5. І малу кажу, ну якщо стаємо, вона стає ось за ту стіну. Дочка, да? Жінка. Малу? Мене. Добре. Вона просто маленька. От. Вона стає за ту стіну, а я собі далі спав. Але я почув по звуку, знаєш, що типу, я кажу, сідай, а сам під диван. Типу, воно бух. Ну, всі вікна срака мотика. Чи її телефон? Я її тут же цей. Ну, вона трошки позеленіла це, відкрили двері, відкрила Гаврилка, знаєш. А ти його відкрив? Так, кажу, о, виходь. Та я чув цей саме. І другий прильот, то ми спустилися вниз, там, де той вибух був, там лавочка. Посадив її на лавочку, бо Гаврилка в другий прихід тільки виходить. Я чув, як типу, ракета летить, то я малу типу, під лавочку з собою цей самий. То був другий прихід, то якраз будинок. Вікна цілі тільки що вилетіла. Як вікна цілі, от. А, то ж був засобі балкон. Жодного нема. От. Давай. Кажи. Не йди, тому що дивися, буквально півгодини назад я ходив ще на опізнання, тому що ну, ті дзвонять, знаєш, з Ізраїля дзвонять, тут за Олю шукають, ті дзвонять, що Інну шукають, розумієш, і цей. І я ходив ну, в той їхній пункт, розумієш, і ну, там є ще пару тіл на впізнання, знаєш. То я буду сьогодні ходити і тобі нема що тут робити. Ні, та дивися, ти за мій сон не переживай, тому що коли я на адреналінчику, то мені, знаєш, сон. Ні, дивися, я буду ночувати в хаті. Так, я буду ночувати в хаті, я нікуди не піду. Балон газовий я з підвальчику приніс, тобто кава є, пельменчики можу собі зробити, не проблема. А що з машиною? З якою машиною? А яка була? Ну була ласточка, така дуже гарна волонтерська машина. Так, а вона не підлягає відновленню вже? А страховка це може покрити? Яка? Ну хто буде тобі 10-річну страховку на каску робити? Ага, тобто, якщо повне каску, ну так то я, ну, я не розбираюся тут. Мій світогляд базується на логіці, розумієш? Все, що не піддається логіці, я вважаю то якимось незрозумілостями. Немає логіки в їхніх діях. Є імпульсивність, є якась, я не знаю, чого направили, наприклад, на Львів
в будинок, де живе, або там на кран тоді направили, на Дніпр направили, на Запоріжжя, знаєш. Розказувати лахам в Росії, що ми попали в якийсь склад, в 9-поверховий будинок. Ну, там логіки немає, і тому я не можу оцінювати то згідно своїх шкал, згідно своєї шкали розуміння. Ну, ми ще шукаємо 5 людей. 5 людей? 5 людей. 5 людей сьогодні дістали фактично з-під завалів. Мертві. Дуже багато людей звернулося до наших медиків, але саме головне зараз знайти тих 5 людей. Львів для них ніколи не був дуже пріоритетним, Львів був завжди показовим. І по Львову лупили тоді, коли хотіли щось показати чи передати якийсь меседж. І то, що 2 тижні назад атакували один з об'єктів критичної інфраструктури шахедами, це також був знак. Цей об'єкт знаходиться в центральній частині міста. І я підсвідомо готувався, що десь мав би бути наступний удар, але я не очікував, що це будуть калібри, що їх буде так багато, слава Богу, що більшість з них були збиті. Але то, що калібр влупить прямо в житловий будинок, ну, я цього не очікував, чесно скажу. Знак чого? Це така інформаційна кампанія для свого населення? Я думаю, так. Я думаю, що вони всім показують, що нема жодного безпечного міста в Україні, і вони будуть атакувати всіх, поки не будуть досягнені цілі, які вони хочуть. А ви тут живете? Так, ми живемо. А давно тут жили? 3 роки. 3 роки? Так. А зараз ви до кого їдете? До батьків. Ми почули перший вибух, після того почали збиратися в сховище. І другий вибух застав нас в коридорі, якраз коли вибило вікна. Така повчальна історія. В квартирі вибило вікна, там є тріщина в стіні і трошки постраждали двері в ванну. Я ще не знаю, як бути. Але батьків буде. Так, будемо батьків. Але точно треба ходити в сховище. Результат руского мира. Я вже пенсіонер, і то досить такий тривог. Розумієте, що відчули в першу чергу? Спали дуже-дуже файно, розумієте? Бо ті вікна, вони ні шуму, нічого не пропускали. То вікна суперові були, розумієте? Ага. І спиш, і відчуєш ніби якось, я відчув ніби як якийсь удар, і ніби як яма, ви розумієте? Я не перелякався, натягнув на себе ковду буквально через 2 секунди. Вуп! Вікна на вас. Що на вас? Та не тільки у мене. А ви в коридор не встигли втекти? Я нікуди нігде не втікав. Я просто став з ліжка, подивився на це все, пішов в кухню, глянув. Я нічого не боюсь. Давай, ще раз. 1.36 м. Люба, а ту Володі дочку не знайшли? Ні. На першому поверсі жінка, немає її. А, жінки з першого поверху не можуть вийти. Але там неї завалено все, аж підвал. Ні, аж до другого поверху все. То як з четвертого все ще завалило, і все на перший поверх засипало до квартири. А ви з якого поверху? Тож з першого, але нашу на ту сторону. З іншої сторони, так, її шукають. І ще з третього поверху не знайшли жінки. Що принести? Тату висорок. Тобі нічого? А що ти там ще маєш? Куртку? Маю куртку, маю штани. Ну, куртку. Штани не взяти. Я маю спортивні, можу тобі принести. Шкарпетки не маю. Куртку тільки, так? І сорочку тату. В 13-й квартирі мама загинула, дочка жива. В 14-й мама, дочка загинули. В 15-й у нас не можуть знайти. 16-та, говорять, що вона якось вийшла, вона в лікарні, в неї бедро поломане. А тут 8-ма, 4-та і 12-та, то взагалі ніхто не знає, там усе насипано. Таке от враження, що от все сміття, яке є, все там є. Дзвоніть, щоб не розрядити телефон, дзвоніть. Це коли буде хвилина тиші, там, щоб хлопці почули. Ви закінчили?
12. Кажуть, у вас є фоточка або відео врятованої тваринки. Покажіть, може, це моє. Ось тут в мене ліки. А от, а то тут ліки, щоб випити і поїсти. Лікарі супер. Спокійно відносились. Я тут бігала, все шукала, все. А потім, коли тут труп винесли, я говорю, давайте я подивлюся. Він говорить, ти не боїшся? Я говорю, я вже нічого не боюсь. А до мене підійшов якийсь мужчина, говорить, сідай в машину, їжджай в лікарню. У тебе все кров тече, тому що я була в ночнушці і в халатці. Ночному. І от я отак вийшла. Добре, що збоку в мене стояла курточка, висіла. От все, що в мене є. Треба буде все повністю розібрати. Але наново будуватися на якому місці? Це пам'ятка архітектури місцевого значення, тому ми будемо все відновлювати. Взагалом ураження дістали 35 будинків в місті Львові, 5 шкіл, офісний центр, гуртожитки Львівської політехніки. Ну, сотні-сотні помешкань без вікон. І тому ми сьогодні прийняли рішення на комісії виділити достатньо значні кошти. Це все буде за бюджет міської ради? Ну, а як? Звичайно. Не державний. Ну, ви що, це ми мусимо допомагати. Держава сьогодні вирішує питання озброєння, а ми тут на місці вже. Тут волна йшла між домами, і якось вона вдарила сюди. А яка десь сильно? Два ночі, три. Вони вже не точна зброя. Ви ж знаєте, у них ракети не точні. І вони лупять там, а коли на таку відстань, ну я воєнний бивший, там я знаю, що це. Там в них плюс-мінус 300 метрів, 500. От вони і попали там в житловий. Олег, пошли мені поможеш. Що, летим. А що тут буде? Тут були двері, так? Тут були такі стекла, типу, отакі от. Стіна була стекляна повністю. Отак, як а тепер у вас балкон з'явився, раніше так, не було. Тепер у нас балкон. Ну, ми не могли виходити, але зараз вже можемо собі таке дозволити. А в гуртожитку так у нас все більш-менш пройшло. Як так сказати, даже повезло. Чи такі якісь студенти мають фарт, так сказати. Всі уціліли. Так, так, всі уціліли. Ну, хтось там де спав, то може десь там вікно таке впало, бо я бачив там одному хлопчику там на руку, одному на спину, але порізало так. Порізало. Да, але так все нормально, швидка була, приїхала. Всім позабрали? Ні, не забрали просто нікого. Просто ліку обробили рану. Я ще якось мужчина йшов, і знизу йому на голову впало якийсь осколок скла, і там щось йому голову розбило. То це його одного госполі. Ну, забрали швидко. А, він не з гуртожитку? Ні. Ну, тут так само, бачите, повністю вилетіло все. Ого. Те, що вціліле, збирай. Ну. Диви, яка грубина цього стекла. О, ці палочки тут. Треба забрати. 509. О, двері. Тут вже забито? Тут вже забили? Ну, якщо хочете, картину собі зніміть, що робиться. Ну, двері вилетіли, ну, цей. Це просто жах. Ти подивись, наскільки стекло порозліталося, це ж... І тут всі спали біля вікон. Це... Оце дуже, типу, така ця помилка, що... Крепка, що... Що всі ставлять переважно ліжка біля вікон і... При таких сильних ударах, то воно все летить на цей, на ліжка. А на що ви кажете викидаєте? Та вони в склі. Вони в склі. Це все було на підоконниках. Азартні ігри в гуртожитку заборонено. А ми не грали, у нас лежали просто. Спочатку, як вибухнули перший раз, то ми лежали на ліжку. Потім ми зібралися, зібрали речі, пішли в укриття. В укритті ми сиділи хвилин 10. І тоді вже пішли на двір. Нас військові вивели на двір в парк, і ми там розсосались по території. У нас каліня там вдома. Що ще сказати?
Це в кожній кімнаті сам собі міняє живець чи не? Кого? Вікна? Ні, там ми організувалися, ми ж цей. Оперативний загін, студентська рада. Ніхто не просив нас виселятися. Ми собі, як сказати, що самі облагороджуємо місце для життя. Не сходиться. Додому не їдете? Та куди? Та ми працюємо, а ми не можемо їхати додому. У мене є один біль, що тут є укриття дуже круте, і в укритті сьогодні там було 5 людей. Тобто ні з одного, ні з другого будинку ніхто не пішов в укриття. Оце є страшно. А от ви укриття хіба завжди спускаєтесь? Ми ж не можемо постійно жити в укриттях. Ви знаєте, от я чесно вам скажу, от я сьогодні, коли почув тривогу, я пішов, всі мої пішли. І ну, це було якесь таке чуття, напевно, розумієш? Я думаю, що після сьогоднішньої трагедії львів'яни кардинально поміняють своє відношення, тому що, ну, будьмо реалістами, 75% людей, ну, не йдуть в укриття. Я там заліту її внук, ну. То син її, ой, ну, ну. Ви внук, так? Коли летіла перша ракета, ми сиділи в ванні, тому що правило трьох стін. А потім ми подивились на відео з квадрокоптера, і там ні стін, ні однієї, ні двох, ні трьох. Ні ванни. Да. Тому це така омана насправді. Це наша кухня, це велика кімната. Це... Я можу, звичайно, помилятися, але не думаю. Ось. Приблизно тут. Знаходиться ванна за кухнею. Ну, от скажіть, будь ласка, ну воно б щось комусь помогло. Загинули люди з перших поверхів. Ну, я читала сьогодні так, що загинули люди з перших поверхів. Тобто не вгадаєш, що безпечніше. Тобто загинули на четвертому, от там, де наша сусідка, де ми жили, і на першому. Як тільки оце все сталося, я почала їй дзвонити, вона не брала трубку. Ну, я ще тоді не знала, де вона і що вона. А телефон у неї працював. І там досі працюють телефони, які лежать в завалах. Тому що мій телефон був при мені, Пашин при ньому, а Святка з війном, він його взагалі собою постійно не носить. І оце ми десь пару годин тому набирали. І йде гудок. Тобто там лежать речі, лежать телефони, і воно все гуде. І... Вибух був дуже гучним, у нас трошки вибило скло в кімнаті, ми почули. І в цей момент мене накрила паніка. І щось мені підказав, я не знаю, що мені підказав, Бог мені, напевно, підказав, що треба йти в укриття. Я кажу, давайте в укриття. І ми отак от побігли вниз. І тільки ми зайшли в укриття, ну минуло, я не знаю скільки, ну 20 секунд. Я не знаю скільки, ну дуже короткий період часу. І прилетіло. А які ви встигли з собою речі взагалі забрати? Оцю сумку все. І все. І все. А документи? І навіть паспорти? Відчуваєте, що ваше це друге день народження? Звичайно. І мені кілька людей, які мені телефонували в цей день, кажуть, там з другим днем народження. Якщо не хочеться йти в укриття, це абсолютно нормально. Ну, це нормально для людей хотіти почуватися в нормальному житті. В нормальних умовах. В нормальних умовах. І хотіти якось зберегти свою психіку і не бігати щоразу під час кожного алярму кудись, все нормально. Я проти того, щоб хейтили людей за те, що вони кудись не спустилися, тим більше звинувачували їх у чомусь. Вони не винні. Просто якщо ви для себе ухвалюєте рішення, що ви зайвий раз нікуди не сіпаєтесь, то хоча б відстежуйте, що летить куди, і коли якесь прислухайтеся, напевно, до себе. Якщо вже летить близько, краще йти в укриття. Ну, дякую.
Якщо напевно встигнеш. Так. Якщо встигнеш, треба, напевно, хоча б спробувати. Звісно, це індивідуальне рішення, чи ховатися, чи спускатися, чи виходити, чи не в ванну. Але просто я б дуже хотіла, щоб не було оцього самообману про те, що я зараз зайду за три стіни. Я теж так думала завжди. І мене це врятує. Може бути таке, що стін цих не буде. Ну, в Київ ви не плануєте повертатись? Поки що ні. Ми сюди переїхали півтора роки тому, а до того ми жили в Києві, дитина ходила в школу, і там друзі, однокласники, все в Києві. Але поки що ми туди не ходимо. Не бачимо можливості повертатися. Поки хочете у Львові? Поки хочемо не в Києві, а чи у Львові, чи ще десь. Ми правда ще не планували. Це все сталося тільки вчора вночі, під ранок. Тому ми ще трохи далекі від того, щоб далеко планувати.